чоловік, представник по правовому захисту, він вам доповість. Є у нас відкрився такий, як вам сказати, офіс по правовій допомозі. Людина все пояснить, щоб ви могли розказати своїм виборцям, щоб знати, хто присутній, що у нас таке є. Прошу. Ви не сказали, що я трошки виступаю як чиновник, як перший заступник. Кроме того, я як житель міста Заставник. Про добровільне об'єднання громад. І ви всі прекрасно знаєте, що закон про добровільне об'єднання громад президент підписав ще 5.02.15 року, і там чітко зазначено в статті у розділі 2 стаття 5, де чітко визначено, що ініціативи об'єднання громад має сільський, селищний, міський голова, 2/3 депутатів і жителі. Жителі, але в тому випадку громада має, якщо вони зареєстровані в реєстраційній службі і є якоїсь громадської організації, що вони мають без юридичних прав. А в інших випадках це ініціатива повинна бути голови і депутатів. Я не буду вникати до кінця в цю всю схему, що за чим іде, якщо треба буде, у нас є вся документація, ми готові надати. Але я б хотів сказати десь депутатам і жителям міста Заставник, що ми в цих моментах губимо. Саме головне, що у нас дуже великі комплекти школи, а держава дає з бюджету по форму розрахунку на кожну дитину, як на освіту, як на культуру, так і на медицину. Зараз у нас бюджет десь вирівнювання. Ми в якому плані вирівнювання? Ті школи, які малокомплектні, там Придок, там це Придністровська зона, їм не вистачає коштів на фінансування освіти. Вони беруть з великих шкіл. Так що ми десь з наших 2 шкіл ми віддаємо тим школам десь у межах біля 3 мільйонів. Біля 3 мільйонів. Це тільки по одній освіті. Я не говорю далі по культурі і по медицині. Якщо ми Заставна об'єднується хоча б з одним селом, що ми маємо? Ми маємо з Європи кошти на ремонт доріг і так далі. Ми забираємо кошти усі освітянські, вони лишаються у місті за рахунок цих коштів. Можна робити, як кажуть, і спортивні площадки, і давати вчителям надбавки, і вимагати, щоб рівень навчання був на відповідному рівні. Ми тоді набагато легше буде нам вирішувати усі ті питання, які є у світі, ремонтів і так далі. Тому в мене десь прохання, щоб ми не пасли задніх, бо якщо ми це не зробимо зараз, то ви пам'ятаєте закон про декомунізацію. Ніхто нікого питати не буде. Прийде час, 17 чи 18 рік, Верховна Рада прийме конкретне рішення і буде конкретно. Заставинський район, одна громада, якщо брати по розрахунку, то у нас дійсно десь в районі може бути, ну, саме більше це 2 громади. Саме більше 2 громади. А так, реально, десь більш у нас район маленький, це одна громада. Але я кажу знову ж, щоб зробити перший крок, щоб хоча б ті кошти, бо ми були у Клішківці, вони пару громад зробили навколо Клішківців, де в них там вийшло 8 тисяч, але десь вони, щоб ви зрозуміли, що об'єднана громада, ми повинні в тій об'єднаній громаді забезпечити практично ту громаду всіма галузями, які є зараз у районі державної адміністрації. Це починаючи освіта, культура, медицина, міліція, адміністраційна служба і так далі. Вмієте, ці структури повинні бути в будь-якому випадку в об'єднаній громаді. Так що в мене десь прохання, щоб ми, депутати, разом з міським головою сиділи, обдумали ці питання. Якщо треба, ми готові підключити фінансове управління. Управління економіки, вони зроблять розрахунки, чи це вигідно, чи це не вигідно. Ну, однозначно воно вигідно, тому що, я кажу, у нас дуже великі школи, ми тільки за рахунок освітянської субвенції маємо дуже великі гроші. Щоб ми щось робили рух вперед. Бо, кажу, пройде час, і вже ніхто нікого питати не буде, тобі навіть так, як не треба. Якщо є питання, я готовий відповісти на питання. Що від того зміниться? Зміниться, ви прекрасно розумієте, що ми не можемо реорганізувати малокомплектні школи. Бо це є десь по закону про добровільне, вірніше, по закону про місцеве самоврядування, це є компетенція сільської ради. Котра сільська рада дасть закрити малокомплектну школу? Та нікотра. Тим більше, що ви
знаєте, закон такий зробили про вибори, що з застави немає ні одного депутата, а спілка є два депутати. Ми цього року розробляємо бюджетну форму розрахунку, але я дуже великі сумніви, що про нього проголосують депутати. Я кажу ще раз, з застави немає ні одного депутата в районній раді, а спілка є два. Там з Кулівців, тобто, по-моєму, один чи два. Ті маленькі села, де є малокомплектні школи, є дуже багато депутатів. Там, де великі села немає. Це десь, говорить так, Жавінці, Кадовиці, Заставна, Горишні, Шлівці. І практично все, це ті школи, які по форму розрахунку можуть виживати. Це якщо у нас буде одна громада, то там буде один голова, а ті всі решта. То вершина правда. Одні голова, то всі будуть старості. Старости будуть, але ті старости будуть виходити у виконком. Але я скажу ще одну радість, щоб ви розуміли. Коли буде об'єднана громада, то не буде такої структури, як адміністрація і районна рада. Вони всі фінансують свої... Префект. Ні, ну префект це зрозуміло, це представник президента. Ну, вже потім, розумієте. Ні один президент не лишиться без чиїх впливу. Він буде чисто контролюючи функції і все. Але в цьому випадку ви будете напряму фінансуватися з Києва, у вас не буде вже цих лишніх функцій. Так що... Розумієте, то, що нам не вигідно, як не вигідно? Все рівно буде виконавчий комітет в будь-якому випадку. Хтось має виконувати функції освіти, чи не культури. Все рівно це місце вам треба. Можна запитати? Будь ласка. Я, як на мене особисто, я ще не можу сказати твердо, як я бачу. Так, я бачу з тої одної сторони, що на базі району одна громада. Ну і в мене є таке бачення, що максимум три по кустах треба. Скажу вам, чому в мене є сумніви по одній громаді. То скажіть, будь ласка, якщо ми зробимо на базі району одну громаду, по селах будуть староста, наприклад, з кожного села буде там по два депутати, ну в середньому, не знаю, як буде. Скажіть, будь ласка, щоб нам провести сесію, це ж нам треба тиждень з дому виїхати. Розумієте, це має бути одна громада, один голова, одна сесія. По кожному селі своє питання. У нас вулиця, що на тиждень треба засідала, то виконком буде називатись, правильно? Будуть присутні старости, голова громади і члени виконкому від кожного села. Староста буде тільки в виконкомі, він не буде депутатом. Ні. Так, зараз є сільський голова, він буде депутати. А депутат буде окремо, депутат громади. Буде окремо. Воно буде називатися виконком громади. Наскільки я, може я щось помиляюся? То будуть депутати. От скажіть, будь ласка, скільки буде тривати засідання сесії громади? Серйозно. Тому моя думка, що я схиляю, щоб було дві або три громади на базі району. Бо я зразу був переконаний, що треба на базі одного. Але от такі розумієте, штуки, які ще не до кінця не продумали, я вже схильний думати в другому. Як би я бачив Заставну? Як би можна було? Заставна, Кучерів, Васловівці, Юрківці, Вернівці, то у три. Малий Кучерів. Щирівці, Шубранець, Дорошівці. Дорошівці. Може і так. Не знаю, на свій копський розум, як би я бачив. І це пора починати. Я б казав серйозно, бо того, що як то буде так, що каже, ви тато ви син прийомуєте тато прийдати партов по праву. Ціном держава зробить потім. Тобто значно зробимо, але є певні вимоги. Критерії вимоги. Відстань від центру може бути до 25 кілометрів. До 25 кілометрів. По великому рахунку є там умови, що має бути тверде покриття, швидка має бути в межах пів години, не більше і так далі. Наш район, для кого не секрет, що він на даний момент на 88% дотаційний. Діли його хоч так, хоч так, хоч на три, хоч на два, хоч на один, все одно ми дотаційні. І так, розумієте, для того, щоб ми не були дотаційні, повинна запрацювати економіка. Економіка – це раз. Я вам ще одного скажу, хто читав вже бюджет на 17-й рік. Субвенція освітянська буде чітко розподілена тільки на зарплату. Хто з групи, всі остальні будуть фінансуватися з районного бюджету.
Так що на цьому вже буде, як я нам перекрив. Що тоді ми не будемо збирати. Що? Що? Ну не будуть вашого прибирання цю фінансувати від банків. Це зарплата, я говорю про зарплату. Це буде конкретно з районного бюджету. Так що питань дуже багато. Енергоносії теж будуть з районного бюджету, вже не буде субвенції. У 16 років ще буде субвенції. І ми не зекономили на енергоносіях і могли потім за рахунок цих субвенційних грошей щось купляти для освіти і так далі. Нормально, все буде з районного бюджету. А то, що яке от Дорошівці, Товтри, хто там, я кажу, треба зробити перший крок, хоча б витягнути кошти з Європи, ті, які дає Європа на розвиток. А там далі буде видно, хто куди ще приєднується. Зрозуміло, що структура мене з катовцями спорили, катовці кажуть, ні, ми будемо самі. А нема питання, ви не самі, але ви не утримуєте ті всі структури, які мають бути в об'єднаній громаді. Ми не забезпечимо, для чого створюється об'єднана громада, для покращення надання послуг. Спроможне те саме, це економічно вимагає спроможне, а то ми надавати на високому рівні людям послуги. Не зможе утримати від білорусів свої повноваження на завтра районній державної адміністрації, яка нам буде їхати вирішити свої питання. Що подивити, щоб люди заходили? Ще питання? Я просто форматив. Давайте, щоб ми не затримувалися. Заступник начальника відділу Заставницької білокрової допомоги Василь Вячеславович. Добре. Я тут, що ми дали слово, я можу сказати коротко, розповісти те, що на базі Міністерства юстиції прийшла реформа і створено, як називається, білокрової допомоги. Вони відкрилися 1 вересня на всій території України, в кожному практично районному центрі. Чим займається бюро правової допомоги? Це є перша, це консультація, надання правопросвітництва серед населення. Це є безкоштовна юридична допомога для усіх без населення. Тобто будь-хто може звернутися і отримати правову допомогу. Це, так скажемо, первинна правова допомога. Також є створені місцеві центри, це власне в нашому місті Чернігові, які надають первинну і також вторинну правову допомогу. Це сім'ї, які, тобто соціально захищені, це яких сімейний дохід менше прожиткового мінімуму, вони мають право звернутися за захистом до їхніх прямих представництво інтересів, які там перед державним органом влади чи перед судом. Для цього держава надає безкоштовного, так називаємо, адвоката. Для громадянина безкоштовного, м'яко називає адвоката. Тому що держава оплачує послуг адвоката. Адвокат може складати всі процесуальні документи, складати інтереси, і потім закінчити з адвокатом чи іншу справу. Дане бюро заставник працює також з 1 вересня. З 1 вересня по сьогоднішній день ми прийняли 94 чоловіки. Не так багато, не мало, але тому що люди ще не всі знають. Тому звертаюся до депутатів представників громади. Розповідайте на місцях про те, що воно існує, що воно працює. Воно дійсно працює, тому що всі на сьогоднішній день показники є на території України. То, так скажемо, тільки ви фактично всі, тому що дійсно адвокати працюють, адвокати не всі працюють з цим бюро. Це адвокат, який виявляє перше вчора це бажання, проходять тести, які були складені з керівників нашого Міністерства юстиції, це хто проходять з протесту і працюють з правим керівником. Тобто, прохання, ми знаходимося в місті Заставна, вулиця Павла Гарбузького, 1К. Це управління праці, там є студент, по другому поясу, там використовувала статистика. Будуть якісь питання, звертайтеся, телефонуйте. Я знаю, що декілька наших речів, щоб ви почитали, що це саме означає, чи можна функціонуватися. Кожного дня студент обов'язку державну, так і державні ці установи всі працюють. Ну і я тут, якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся. Кого є питання? Всі 94 рази проводять.
депутатів надалі і 6 чоловік спрямували до суду, які надалі до суду. Ви розумієте, вони тільки, це має бути щось там, не знати, якось поштав. Це розуміє, якісь наші функціонери? Консультації? Консультації не я. Але є такі функціонери, які не мають кошти, вони дуже більше, точніше кажуть, пенсіонери, які дошли до пенсії. А з того, як у мене вже зрозуміло, то фактично, тобто, написали там не «е», а «е» у другій місці. А це вже потрібно зміни, що ми прийдуть у своєму порядку. Тому заяву сказати, що я вас консультуєте, тому це не допомагає, тому це пані дивитися на спільні дітки, ми будемо поставити. І у 2011 року починаються акціонерні регіональні центри, які надають адвокат професіональний спорт. Якщо ви бігли за приємні особи, то вони телефонують протоколізування. До цього телефонують чинівці. Чинівці протягом години часу наприклад адвокати, які приходять спрацювати з даною людиною. Так само у цивільних справах, тобто бюро проводить допомоги, це люди, які є свідчені або потерпіли. Щоб не їхати чинівці, вони приходять до нас, допомагаємо їм зібрати всі документи. І передаємо жінці, таким чином, якщо підпадають категорію, а це практично 80% населення, підпадають до нашої категорії. І ми призначаємо адвоката, і далі ми підпадаємо. Все, дякую. Скрию, Марина. Ярославівна, на даний момент, на жаль, вона відсутня, але ми для неї букет приготовили, передамо. Я щиро вітаю. І так само у нас є ще. Хочу привітати від всіх депутатів, від колективу, від міської ради, від особисто від себе. Дрига Олександр Олександрович. Кондакова Дрига Володимирова. Теревенний Гонтар Павлович. Від двох простих бочанів. Доброго здоров'я і плідної депутатської праці. Із вашого дозволу ми хочемо розпочати 13-ту сесію 7-го скликання. На даний момент є 21 депутат. Ми можемо розпочати сесію. Я вношу таку пропозицію про те, щоб ми розпочали сесію. Хто за? Хто проти, утримався, рішення прийнято, дякую. Для того, щоб нам почати роботу сесії, нам необхідно обрати секретаря і лічильну комісію Таші чи обирає. Пропозиція. Тоді слухаю пропозиції по секретарю. Поступила пропозиція на секретаря Анну Васильовну Турецьку. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято, дякую. Анна Васильовна, такий ваш пліт. Прошу за ній. Тепер слухаю пропозицію по лічильній комісії. Фракція «Батьківщина» делегується на кого? Лічильній комісії. Кого? Не було чути. Козакова. Козакова, є. Далі. Жанна Турецька. Жанна Турецька, є. Фуц, є. Далі. Відповідальності Фуц. Кутрик, є. Свобода Сидорович. І Сидорович. Я думаю, що на цьому хватить. Шановні депутати, поступили пропозиції в склад лічильної комісії внести таких членів. Руслан Дешедолик, В'ятислав Леонідович, Козаков Дмитро Володимирович, Турецька, Жанна. Я ще не розуміла. Ой, вибачте, Вікілюк, я тобі славу Василь. Бахус Богдан Михайлович і Кутник Тарас Володимирович. Ставлю на голосування про такий склад лічильної комісії. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію обрати секретаря і голову. Прошу, займіть місця і зробіть це швидко. Комісії по питанню регламенту етики було прийнято рішення до питання додатково різне по зверненню щодо центральної районної бібліотеки там, по програмі соціального здоров'я. Прошу включити це. Там наголошую, що питання різне, воно ставиться для обговорення без прийняття рішення. Зрозуміло. Протокольно. Кого ще? Прошу.
Прошу. Василій Оскович, дуже приємно бачити, що за стан є стільки небайдужих громадян, як ми бачимо, діяльність міської ради безперечно турбує наших жителів. І ми на засіданні фракції, і інших фракцій вирішили, що на даний момент буде доцільно повернутися до того проєкту рішення, який ми колись відклали довгі ящик щодо онлайн-трансляції засідань сесії міської ради. Тим паче, що трансляція ви ведете собі запис у свою приватну колекцію, ми виставляємо це відео. Тому є пропозиція додатково включити ще проєкт рішення про затвердження положення про онлайн-трансляцію засідань сесії Заставнівської міської ради. Нема питань, зміни на 100%, але у проєкті рішення має бути за які кошти. Хто відповідає, і онлайн транслюється як міської ради, так і районної ради. Василь Йосипович, на превеликий жаль, сесія міської ради не має можливості впливати на рішення сесії. Ми не хочемо впливати. Ми хочемо так. Ми покладемо. Я вас прошу поставити, будь ласка, питання на вулицю. Я кладу, але ще раз вам кажу, будемо транслювати і районну раду, і міську раду. Я нічого не маю проти. Народ має знати, що робити. Я нічого не маю проти, я вам казав того разу і цього разу, що я, не це, які це кошти, передбачаємо фінансування, але половину районна рада, половину міська рада, хто несе відповідальність за ту апаратуру, і трансляції мають транслюватися як міської, так і районної ради. Ми хотіли би ознайомитися з комісією, ми ознайомили вони. Це положення пройшло всі засідання бюджетної комісії, це положення пройшло засідання бюджетної комісії. Ігор Мирославович, у вас на комісії в квітні місяці дане положення обговорювалося? Це обговорювалося на комісії з питань регламенту. Було обговорено на всіх комісіях. Виникло у нас таке питання про продовження роботи тимчасової комісії з інвентаризації житлового фонду міста. Депутати, які в цій комісії, вони розуміють, в чому нас проблема. Коли будемо відповідати до цього питання, ми його обговоримо. І також би хотів в кінці сесії взяти 5 хвилин на обговорення таких статтів. Заставний завівся маньяк, кількість все зростає. Я б не діяв всі фотографії, який маньяк, що маньяк зробив. Слідуюча статті, як потрібно підписати каштани не по технології Радиша. Технологія не Радиша, технологія Стандарту. Можна мене зупинити? Давайте сесію. Все через 5 хвилин до кінці нашої сесії. Шановні депутати, давайте розпочинаємо. Якщо нема більше зауважень, доповнень, додатків, то я ставлю на голосування за основу і в цілому. Порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання. Так, я давайте допоможу Василю Йосиповичу. Перше питання – це про затвердження детального плану території індивідуальної житлової забудови в мікрорайоні Сонячний та в межах вулиць Спортивної Незалежності в мікрорайоні Сонячний. Ви знаєте, до цього питання ми йшли 8 місяців. Василь Йосипович підведе план. Шановні депутати, шановні присутні, і особливо звертаюсь увагу до атошників. Можна сказати, що зробили вже роботу всю. Ми свою роботу вже зробили давним-давно всю, але одну крапку класти треба сьогодні. Від нас вже приблизно півроку вже нічого не залежить. Це вже проєктанти були, ми пройшли на кінець місто, будівну допомогу. Скажу вам, чому так довго відбувалося. От того, що ту землю, яку відділяли вам, в першу чергу для атошників, отримали 160 учасників, а вам
там кургани є, черепки, якщо хочете, вам зараз земельники пояснять ще краще. Я простими словами кажу. Там всього було 7 учасників. 7. І я вам про це навіть не хотів казати. І ніхто про це не знав, бо це знали в нас у міській раді. Тому ми зробили 3 зміни до генерального плану. Ми тулили, розвертали, пересували. Не ми, проєктанти. Але це все коштувало ні гроші, ні нервотрьохи. Ну, слава Богу, на даний момент всім стає, всім є. Тепер би хотів з вами, якщо ми сьогодні, депутати, приймуть рішення, щоб ми домовились, на який день ви всі приходите. Участки номер УІН, тягнете льоси, бо то, що ваші участки будуть у 3 місцях, ми всі підряд, тому щоб не було ніяких претензій, ви тягнете льоси, під яким номером, ми слупки вже общих участків, там, де ви маєте мати участки, закопали, лишили собі, маєте вже кожний індивідуально відзначити позичками і знати, який у вас номер участку. Крапка. І вас прошу, якщо ви не будете ще починати будівництво, ті люди, які тримали город, якщо ви не будете там тримати, дозвольте їм тримати город до того часу, поки ви не почнете будівництво. Бо я казав, що я вам це скажу. Це люди приходили до мене з такою пропозицією. Але щоб ви зрозуміли, це я зробив лише тільки там, де має бути атошки. Там, де надавали попередні 3 хвилі, я до того відношення не маю. І мати не хочу, і не буду. Крапка. Ви мені після сесії, чи хто від вас зателефонує, на який день не згідні підійти. І на генеральні ми розіграємо ваші номера учасників. Я сказав все. Депутатів прошу підтримати це. Вся документація зроблена, все зробив. Місто будівну раду ми пройшли, захистились. Були, правда, не дуже приємні там питання. Пару було таких, знаєте, там дуже розумних людей, але дуже позаду. Тому я ставлю на голосування це питання. Хто за? Хто проти? Утримались? Гарно, дякую, рішення прийняли. Друге питання. Друге питання по порядку денного питання. До виконання місцевого бюджету за 9 місяців поточного року. Доповідає наш бухгалтер Михайлюк Оксана Тимофійовна. Проєкт рішення звучить так. Затвердити зімку виконання міського бюджету за підсвітками 9 місяців 2016 року по доходах та видатках загального та спеціального фонду. Що стосується доходів спеціального фонду, загального фонду, то їх надійшло в сумі 1 672 652 77 копійок. Та спеціального фонду доходи склали 215 466 98 копійок. Що стосується видатків, то видатки загального фонду становлять 1 715 789 49 рублів і спеціального фонду 1 109 412 гривень. Також інші джерела на власних надходжень, тобто допомоги, які надавалися безоплатно президентській міській раді, становлять допомоги. Перша допомога була надана золотове зерно, було надано 20 кур на суму 10 056 гривень. І друга допомога це була отримана гуманітарна допомога від Червоного Хреста у сумі 86 363 гривні. До гривні може помінятися. І третя допомога, але люди просили не афішувати гранту. Так само гроші пішли на уряд. І більше нічого не було. І ще було чого? Так само пішло на урни заправка. І ще було в підприємстві, що на прошу. Лучик пішло проплата, люди платять порішки у них на руках. А чому це не відображено у фінансових звітах? Фінансових звітах такі. Люди прямо платили на завод і давали на урни. Маємо урни на прикид. В червні місяці. Близько 20 осіб, в тому числі і депутатів, були там працівники також і районної податкової, Ілію Орсіну було включено нам фінансову допомогу в розмірі 35 гривень від Максима Юрійовича. Тисяч. Чому дана фінансова допомога не відображена ніде у фінансових звітах?
звітах за шостий і за дев'ятий місяць фінансового, поточного фінансового року. Будь ласка, поясніть. Це особисто людина, свій вклад. Особистий вклад повинен бути якось проведений по документації. Є журнал, у вас є підзоблю, я ж знаю, яким чином. Так, ви правову, я знову хочу. Купили цього на стадіон. Пан Валерійович, але в фінансових звітах далі суми не відображені. Чому? Ну, є накладна. Але в фінансових звітах вони не відображені. Чому? То яким чином ми маємо затверджувати фінансовий звіт за шостий місяць? Ми вже його затвердили, я думаю, можливо, помилилися. Тепер ми затверджуємо за дев'ятий місяць про мови, що суми необ'єктивно відображені. Яким чином ми маємо це здійснити? Тому що, наприклад, що вона, дивіться, я запитала Оксану Теофілівну чітко, скажіть, будь ласка, яка сума надійшла благодійної допомоги? Спонсорська допомога. Та спонсорська допомога, яку ви ще перелічили і по граніту, і все решта, це також спонсорська допомога. Відповідно, вона повинна... Люди не хочуть! Люди не хочуть! Серйозно, точно, а скажіть, будь ласка, Максим Юрійович Бурбак передав 35 тисяч гривень, це як було, якщо? Закупити траву. У приватних розмовах. У приватних розмовах було таке завершення Орестівна. Ми знаємо, в державній структурі, коли було вручено 35 тисяч матеріальних допомоги від Максима Юрійовича. Чи не готувати дані? Мені не треба ні попередні. Я тут же гроші. Ми заплатили, нам дали накладну. Тут є навіть представник цього магазину. Чому це? Питання не в тому, що ви не заплатили. Питання до бухгалтера, чому це не відобрати? Бо люди не хочуть так рішувати. Бо не кожен хоче за 3 гривні рвати на собі сорочку і фотографуватися, щоб батьківщина, мамівщина. От і все, вони не виходять. А друга людина взяла ящики великих смітників з заводу Харкова і принесла і сказала, ось вам 20 смітників від нас, візьміть, ставте на місці. У місті. І ні один смітник, який встановлений на території міста заставлений, він не куплений за бюджетні кошти. Ні один. І тепер знову має бути. І та людина, яка надала гуманітарну допомогу, вона дуже просила всі німці, щоб ніхто не мав ні партійних відносин, ні червоних хрест. Але у нас, як ти казав, знали зготувати лише ними, не знали подати. І ті, що фотографувалися з того допомогу, вони нічого до тої допомоги. Ще раз вам кажу, і немає нікого. Василь Йосипович, вибачте, ви суперечите собі. Допомогу, яку надали Червоний Хрест, ви виступили в світі. Натомість інші допомоги, які є потомі... Бо того, що це була допомога надана громадській організації. Не змогли ми провести, бо нас, на жаль, такі закони щоб спонсорська допомога була просто записана, так? Ну як людина не хоче. А як вона буде звітуватися із податковою? Людина не хоче, каже, я вам допомагаю. Ти чорна бухгалтерія, ви не добре. Я б на вашому місці не брався. Ну що мені заставити людину? Получається, що треба брати допомогу. Знаєте, у нас появилося ще одне питання, клітка, там 50 квадратів, знову так само буде? Це спонсорська допомога. Так. Я це не розумію. Ну якщо людина не захоче афішувати, скажіть, привіз плитку, кладіть, будь ласка. Ну як він не афішується, як представник, а зровно хоче землю брати, а я спонсорську допомогу. Та є. Він не хоче документально це показувати. Поважає нас в державі. Він не хоче, тримаєте вас. Чоловік каже. А віки писати? А віки писати? На обліч ставиться на основі документів. Людина каже, я вас прошу,
якщо людина, даючи урни, не дає жодного підтверджуючого документу, оприбуткувати таке можна лише на підставі інвентаризації. Виходьте, шановні депутати, створюйте інвентаризаційну комісію і інвентаризуйте. А без документів є пропозиція, хто хоче надати гуманітарну допомогу місту, нехай не надає вона. Вони вже не мають місто, а як і будь-які сьогодні. Хто не дає, ми просто все фізично не можемо. А робити інвентаризацію в межах міста ми не маємо права. Ми інвентаризуємо згідно закону тільки в апараті, тобто те, що куплено. Шановні депутати, я ставлю на голосування. Хто за? За затвердження звіту за 9 місяців 2016-го. Хто за? Хто проти? Утримався? Раз, два, три, утримались. Прошу, запишіть фамілії. Шановні депутати, коли є менше голосів, я прошу трошки потримайте руку, щоб можна було зафіксувати. Бо ви розумієте, що перпоіменне голосування це треба робити. Ішли далі. Так, слідується питання для внесення змін до програми соціально-культурного розвитку міста Заставу на 2016 рік. Давайте я два слова. Зміни вам відомі які. Це зміни стосуються кінодавства мир. Комісію питання пройшло, суперечок немає. Комісію пройшло. Шановні депутати, хто не був у комісії, вам кажу, у нас було передбачено 10 тисяч гривень. Кінотеатр мир. Там по ремонту стелі, сценічної сцени, точно не знаю. Нагальна потреба виникла, перепався шифер на одній із сторін кінотеатру. Людина впала там, катастрофа, проче тече. Тому були передбачені зміни, добавлено 5 тисяч гривень і зміни на те, щоб перекрити одну кулу в кількості 170 чи 190 листів шиферу, зроблений кошторис, тому я вас прошу за це проголосувати. Хто за? Хто проти? Васильо, можна не говорити? Будь ласка. По-перше, у нас у протоколі, де всі реєструвалися, до початку сесії не відмічений був Василь Богданович. Сташевська потім дійшла, тому прозвучала така цифра 21, то їх насправді було 22, плюс Сташевська це є 23. Тепер у мене до вас велике прохання, щоб ви потім не оскаржували наші рішення, щоб це було якось недоцільно, неправомірно. Прошу дуже, ну давайте спробуємо запровадити таку практику. Свої рішення від зворотного починати. Можна так? Хто проти? Це не суперечить закон. Так. Хто якщо проти, є такі, хто проти, так. Хто за, відповідно, ми потім це побачимо. Ще одне, ми поділилися на членів лічильної комісії, які рахують ту сторону і цю. Просимо цю суму чітко називати. І майте, будь ласка, повагу до нас, якщо таки дійсно хтось не голосував, про це засвідчити. Прошу дуже. Приймається така пропозиція? Давайте спробуємо, може така практика буде нам це. Ну я би питала колегу так само, до цього голосувати ми не формулював. Тому що у нас чітко була арифметика математика, прошу назвати точну цифру. По цій стороні 5, по цій 10 отримали. Почуйте голос, я отримала. Так, або я не голосую. Зрозуміло? Тому я прошу. І руку тримайте, називайте фамілію. Щоб люди чули теж. І що йдеш? Як голосували, щоб не питання? Для того слава? Так. Третє питання. Кінотеатр. Тому я ставлю на голосування про кінотеатр. Я не помню, чи ми були. Голосували. Гарно, дякую. Не бачайте Богу. Слідуючі питання, бо я буду на внесення. Вийшло так, я прошу вибачення, що я перебила це голосування. Так. Тому що звучало лише раз, хто за. Тому не вважаємо це за те, що ми переголосовуємо, просто виправимо ситуацію, якщо це можна. Це не суперечить законодавству. Я ставлю третє питання по кінотеатру «Мир», так? Так. Хто проти? Ні, так воно рішення ми не приймали. Розворотні рішення не було. Хто проти? Хто утримався?
жителя міста Чеславна, які опинилися в складних життєвих обставинах. Оксана, дякую. Або 13-16 тисяч гривень. Я вам навожу тільки такі
такі приклади, знаєте, що, що можу навести. І я хочу зробити його швидко, бо того, що якщо зараз буде погода, якщо ми ще дам дасть Бог завести чернозем. Якщо не буде погоди, то ми вже і не завеземо. І поле футбольне не робиться, коли ми скочимо. Є для того, що його треба зробити тепер, щоб воно дало осадку, щоб навесні посадити траву. Перший раз треба обробити її від бур'янів, від будяків, потім посадити, потім ще там є своє. Плюс резервуари на воду і все, все останнє. Тому я хочу, щоб це було зроблено. І я стараюся внести не велику туди, щоб то запрацювало, щоб то зробити. Тут того хлопці, яку Максим Володимир, ви собі сміяли, зробив свої. Прошу, Василь Васильович, може до вас є запитання. Скільки працівників у вас? Відповідно до потреби, зараз, наприклад, проводяться роботи по всій віці, тому що нам потрібно, щоб був пісок по всій, давати працювати. Коли буде засипка, звичайно, буде більше. Плюс механізм буде працювати при потребі. Тобто все, ну, коли буде необхідно, зараз... Я вам ще раз кажу, буде двостороння угода, не буде клітки, не буде землі. Крапка. Я так само переживаю, але людині треба вірити, бо серйозні люди хочуть на довірі працювати, а не на умовах на кабаліні. І ми підпишемо двосторонній договір про співфінансування, чи як він там буде звучати, щоб це звучало правильно. Кого цікавить, може побачити. У них у Рівному стоїть такий же аналогічний завод. На даний момент обладнання завезено на Україні вже є там. Чому саме тут? Бо ви розумієте, у них теж якась служба працює, провели моніторинг. У них ще оцей ще наш участок ще не зайнято. Їх з руками, ногами тягнуть у Кельмінці. У Кельмінці чи у Сукиряни, я не пам'ятаю. Мені кажуть, у Сукиряни. Але людині не вигідно, бо того, що є логістика. Всю логістику треба. Прошу, Борис. Приймали рішення, не жителі міста заставили, якісь питання виникали. Дайте зараз відповідь, які можуть виникати питання. От вам пряма відповідь. Людина хоче вкласти гроші в район, в який ніхто не біжить. І з інвестиціями нічого. Ми бідні, на рахунок цього, у нас в таких куплі-продажах майже немає нічого. На руках носити, навіть не бордюри носити. Просто, щоб він зайшов і працював. На майбутнє це своє спрацює. На майбутнє. Які можуть бути до нього питання? До інвестора, до любого інвестора, ні одне запитання буде. Якщо він ще дає згоду на якесь питання, що він ще може щось зробити, і за це треба дякувати. Максимум 60, мінімум 60 людей буде оформлено. Любий інвестор, закордонний, з Тутрів, Заставли, з області, з Києва, нема різниці, просити, цілювати, щоб цей район зберегти, щоб його підняти. Які можуть бути до нього запитання? Ще на питання питання на землі. Присутні, я дам відповідь на ваше питання. Теж, діло в тому, хто ознайомився з заявою і хто чув виступ самого цього інвестора. Теж, він на комісії просив ділянку під розміщення заводу. Ні, заявлено. Неправильно. Він записав ділянку. Він потім ще сказав, що він буде звертатись. Неправильно. Хто уявляє завод на ділянці під ОСЕ, яке заборонено? Крім того, я думаю, що ви ці жінці повірите. Я думаю, що ви повірите. Крім того, є ще таке поняття, як право користування. Ми можемо надати цю ділянку на визначений день. Даємо на рік, на два, на п'ять, на вісім, на сім. Стоп, на третє питання. Який інвестор може йому дати рік на п'ять, на рік, бо про що ми говоримо? Ясно. Інвестор, якщо він вкладає гроші, він хоче не знає, як це.
хочуть робити інвестиції. Для того, щоб завести інвестиції в район, треба мати людині документ, що він має землю не під завод, а що він має ту власність земельну ділянку для ведення особисто селянського господарства. Так, як каже Василь Богданович, що дати на пару років, на 3-4 на умовах оренди, зараз не можна надавати для ведення особистого селянського господарства земельну ділянку в оренду. Як не можна? Можна, але її треба ставляти на аукціон. На сьогоднішній день є зміни в законі, що земельну ділянку без аукціону можна взяти у власність тільки. У власність. Та кожен громадянин України має право мати в приватній власності 2 гектари. Людина привезла з Волинської області, що вона земельної ділянки ні у власності, ні в користуванні немає. Ми на комісії винесли, я на комісії не була, бо Сусана Здоров'я, я не була бути на комісії. На комісії мали члени комісії розглядати і дати тільки дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Тобто ми ще йому надаємо дозвіл, ми не надаємо йому у власність. Він дав слово, що він дасть там якісь бордюри, не знаю, що він там має дати. Якщо він цього не дає, ми цей проєкт, який він розробив, не затвердимо і не надамо йому у власність. І тут нема над чим воювати, ми тільки дозвіл даємо людям. Руслане Павловичу, ще скажіть, скільки ми об'їхали ділянок для того, щоб чоловік вибрав під завод? Коли людині дадуть же ці інвестиції, може ми знайдемо якусь таку земельну ділянку, якийсь чагарників, чи де ми примітили там коло, як воно називається? Біля газу. Ми ту ділянку виставимо вже на аукціон, і там по будівельних тих документах, чи може там той завод бути чи ні. Може якраз і той завод на тій дереві, де ви кажете, Василь Богданович, ці там не буде, це ми даємо це для особистого селянського господарства. Якщо архітектор Василь Богданович, чого ви смієтеся? Я не, з мене нема чого сміятися, ви як говорите, я не сміюся взагалі. І я тут не вийшла для того, щоб такі громаді сьогодні такі поважні публіці щось говорити неправду. Це не моє право. Я 40 років попрацювала на такій роботі, я нікого не обманювала і сьогодні громаду міста я не обманюю. Якщо людина схоче робити зміну цільового призначення під цей завод, вона має розробити містобудівну документацію, чи дійсно там може бути завод. Але йому ділянка потрібна не для заводу, йому потрібна ділянка для того, щоб провести інвестиції. А як не пройдуть інвестиції? Ну і банкрот. Чим банкротом став. Як ми потім заберемо цю землю, що йому дадемо? Скільки на даний момент той півтора гектарів? У нас проблема, що люди хочуть. Скільки коштує півтора гектарів тої землі? А я тобі кажу, 15 тисяч гривень. А людина вкладає 80 уже. Якщо він так може вкладати 80, то давно вже бордюри могли бути. Це тягнуть вже 20. Для цього, так, для інвестора. Ну,
як в нас є люди, що мають гроші, не хочуть возити, це що робити? Так. Треба шукати чи жити. Тим більше, я знаю ту ділянку, бо з мого року. Ви були на тих чагарниках. Чагарники дійсно? Так. Фактично, там було 4 гектари землі. На тім, хто спушу лишилося. Ми дали рішенням по сесії Терлецькій, яка там у Найді працює, вона взяла підпасовиську, у неї вдома, бо там долина і там здорово. Лишилося три. Я там була, ми бачили, там крова має впасти. Ми її дали, там не чернення. Спасибо, там не стане. Лишилося 3 гектари, на які було написано заяву від одної людини на 2 гектари. Коли ж поступила від цього чоловіка, і було, якщо дійсно ми щось хочемо для цієї застави втягнути, і логічно поділили, ми сказали, ми ділимо на вас землю, поп'ю 3 гектари. Їх ніхто це не вдає, чи що? Я не знаю, чи вони просто не хочуть, щоб хтось ще хто прийшов, бо у нас тут тенденція остання така, все забрати за дурно і користуватися нічого не платити, і більше нікому не дам. Можна відповісти? Прийшли, ти прийшли.
а не дія освітки, а з третього боку, щоб ви знали. Це рупор третього поверху. Вони не успіли піти, ми ще пожинаємо їхні плоди, вони вже знову прийшли. Але вже тут вірно. Вже сім'ями прийшли. Поверьте мені, з мого багатого опиту своєї роботи,
Ніхто до нас туди в заставу вже не прийде. Ми не маємо права його відганяти абсолютно. Ми маємо сьогодні прийняти правильні рішення. Я рахую, що я підтримую голову і хочу внести свою пропозицію. Прошу так само поставити на голосування. Якщо буде плитка, буде оборудований у нас майданчик, тоді ми там на драмі зробимо. Ми можемо проголосувати за це рішення.